А тепер коротенький матеріал про відзначення 65-ї річниці Голодомору в місті Отава. Незважаючи на сильний дощ, понад 100 осіб зібралося біля пам'ятника Human Rights Memorial в канадській столиці Отаві, щоб вшанувати пам'ять жертв штучного голодомору 1932-33 років. Представники релігійних та громадських організацій, а також окремі громадяни поклали вінки до пам'ятника. Вінок від усієї громади поклали пані Діана Лаврук і Галина Зелем, чудом врятовані свідки Голодомору. Пані Лаврук жила тоді у Києві і мала 13 років, а пані Зелем мешкала у Полтаві і мала у той час 7 років. Молебен відправили отці парохи Української православної і католицької церков, отець Ігнацій Головайчук та реверенд Ярослав Буцьора. З промовою виступив його екселенція, посол України в Канаді Володимир Фуркало. Дуже символічно, що сьогодні йде дощ, який, тим не менше, не завадив всім нам прийти сюди. Це нібито сама природа складає тугу по тих невинних мільйонах людей, що загинули 65 років тому. Україна протягом першої половини цього століття втратила половину свого населення. Ви лише тільки уявіть собі половину свого населення. Жертви від Голодомору, страшного Голодомору, який обрушився на нашу країну внаслідок безвідповідальної злочинної політики сталінського режиму, уніс щонайменше 7 мільйонів жертв. Протягом багатьох років проблеми нібито не існували. І навіть сама згадка про нього у соціалістичному Радянському Союзі каралася тюремним ув'язненням. І це лише після поновлення незалежності нашої країни, що мільйони, десятки мільйонів людей в Україні змогли дізнатися про цю страшну правду. Координувала подію Українсько-канадська професійна асоціація Отави. Громада поминула 65-ту річницю Голодомору хвилиною мовчання.